Так, яскраво. На твою думку, чим відрізняється гімнюк від засранця? Складне філософське питання. Справа в тому, що як мені здається, засранець – це людина, яка потрапила в якусь ситуацію і не справилась з нею, або часто не справляється. Тобто це тимчасове. Це може трапитись з кожним, хто щось робить, він в житті може стати засранцем. А от гівнюк – це по життю. І все? Гівнюк – це людина, яка носить те в собі. Вона є носієм. Тобто це не є зовнішній прояв. От мені так здається. Гівнюк – це стан душі. А засранець – це ситуація, в якій ти потрапляєш. Скоріше так. Добре. Досить лаконічно і досить влучно. Дякую.